співаєте під фонограму? Під фонограму? Так. Звичайно. Це, наприклад, це коли йде телевізійна зйомка. Всі артисти, знаєте, вони співають під фанеру. Бо вони не можуть правильно звести звук, щоб потім бачити красиву якість звучання. Тому всякі там новорічні історії, такі якісь звичайні концерти, які потрапляють на телебачення, зазвичай, да, співається під фонограму. Ну це тільки там я співаю, так? Я взагалі наживо співаю. Завжди, всюди, де тільки можна. Якщо які там технічні є питання, то звичайно, да. Так ні, я завжди наживо. Ще є запитання? Ми тут надовго з вами. Ну, а що робити? Якщо є можливість зустрітися, чого б не зустрічатися? Тим паче, я вам хочу сказати, що я така ж звичайна людина, як і ви. Я нічим не відрізняюся від вас. Хтось вміє бути вчителем, хтось лікарем. А я просто вмію співати. Так мені поталанило від Господа Бога. Тому це таке, знаєте, у нас вільне з вами спілкування, і я вважаю, що артисти, які зазнаються, то це лихо, тому що любого артиста, як то кажуть, роблять люди. І треба мати совість і повагу до людей, які роблять з тебе артиста. Тому ми з вами — це невід'ємна частина. І сьогодні дякую, що ви прийшли підтримати мою нову програму. Дякую. Ну, якщо запитань нема, давайте. О, Господи, згадали про ті ночі. Костянтин Меладзе. Ми припинили з ним роботу в 2010 році. Наша праця тривала 3 роки, а після того, як ми з ним розійшлися, він сказав, що я буду валятися під забором. От. Він пророчив мене дуже погане майбутнє. Я не соромлюсь про це казати. Це в нього був такий гумор. От, але він казав, що жоден артист, який йде від мене, він ніколи не зможе здійснитися як артист. Я не можу сказати, я не можу себе хвалити, хто я і що я, це вам судити. Але я з 2010-го, я зараз такий, 13 років вже я пашу як кіняка, як то кажуть, коняка. От, я почалася спочатку, я навіть не знала, де беруться адміністратори, звукорежисери, де набирати людей на роботу. І через помилки, через біль, через сльози, і кидали мене, і афіші розвішували, касу забирали. Все було в моєму житті, але я не здаюся. І мені дуже подобається свій репертуар, який я співаю, хоча дуже багато людей мені кажуть, що це взагалі не хіти, але я не гонюся за ними, я гонюся за щирістю. Тому що в нашому повсякденному житті її дуже мало. Я вважаю, що я можу бути такою людиною, яка може подарувати щирі справжні пісні, і байдуже лунають вони на радіостанції чи ні. Не їм судити, а судити вам. Дякую. Тому, наступна пісня. Мені дуже поталанило свого часу. Мені сама Ліна Костенко дозволила використати її вірші, заспівати пісню. І ця пісня знаходиться в Золотому фонді України в 100 найкращих піснях. От. Я маю честь її заспівати, і я дуже дякую, що сьогодні я маю таку можливість. І вона зараз дуже відображає те, що відбувається в нашому житті. Має вона назву «Чоловіче мій».